13 років я займаюся цим видом спорту. Це буде мій четвертий олімпійський цикл. Треті Олімпійські ігри були в Лондоні, де став першим в історії олімпійським чемпіоном на дистанції 200 метрів. Особливості нашого виду спорту в тому, що ти тренуєшся 4 роки заради 40 секунд на воді. Одна тисячна секунди може вирішити долю спортсмена. Весь фінал може заїхати в одну секунду, 9 човнів. Хочу побажати молодому поколінню наснаги до перемоги, любити свою країну, любити свою мати та поважати і не ображати своїх рідних та близьких. Хотілося, щоб наша країна не втрачала свій спортивний потенціал. Коли стоїш на п'єдесталі пошани, під впливом емоцій та під впливом адреналіну, ти не зовсім розумієш цінності цієї медалі. Тільки коли вертаєшся додому, ти розумієш, що ця медаль означає для тебе та для твоєї країни, для твоїх шанувальників. Підтримка вболівальників дає мені відчуття необхідності своїй країні та людям, які бажають нашим спортсменам тільки найкращого.